Віднині в Україні щороку 4 червня відзначатимуть День пам'яті дітей, які загинули внаслідок російської агресії. Таке рішення ухвалили народні обранці саме в День захисту дітей. З початку бойових дій на території Донецької та Луганської областей загинуло понад 240 дітей. Ще 56 пропали безвісті. За даними з різних джерел, від 167 до понад 500 малолітніх громадян України отримали поранення і травми.